У Запоріжжі знайшли мотику, якій близько 7 тисяч років. Для Запоріжжя це перша така знахідка, каже археолог та науковий співробітник Національного заповідника Хортиця Анатолій Волков. Це дуже рідкісна річ. У нас в фондах заповідника подібних немає. Вони є по Україні, в інших музеях, але їх також небагато, бо це такий великий проміжок часу і речі дуже рідко зберігаються в належному стані, до наших днів доходять. Вона законсервувалася природним шляхом, тобто вона потрапила в такі середовища, які дозволили їй впродовж тисячоліть зберігтися. Мотику завдовжки 20 сантиметрів знайшов місцевий житель на обмілілому березі річки Дніпро внаслідок підриву Каховської ГЕС. Він показав знахідку знайомому художнику-гончару Олександру Шкалікову, який і передав її співробітникам заповідника, розповідає Анатолій Волков. По формі ми одразу можемо сказати, що це таке знаряддя праці або бойове знаряддя, як мотика. Тут є отвір, в який використовувався для палки. За словами Анатолія Волкова, інструмент, ймовірно, зроблений з рогу благородного оленя. Він відноситься до середньостогівської археологічної культури, племена якої були скотарями. Знаряддя могло використовуватися ними у бою, каже археолог. Це період енеоліту. Скоріше за все, вона бойова, то використовувалася в бойових якихось діях. Середньостогівці на той час вони конфліктували з іншими племенами. Тоді були племена трипільців ще, вони були осілі, більш такі, можна сказати, мирні, і вони конфліктували між собою. Можливо, в якихось битвах використовувалися. Ми бачимо тут на неї пошкодження, вона вже перестала слугувати своїм цілям, її вибросили або загубили просто. І пролежачи в піску багато років, вона потрапила до нас. Нині співробітники заповідника очистили мотику від бруду та займаються її описом. Кожна знайдена річ, археологічний артефакт, коли вона потрапляє до нас, проходить камеральна обробка цієї речі. Потім ми її описуємо, замальовуємо, фотографуємо. От і вона вже включається до археологічного звіту. Після цього вона здається до фондів Національного заповідника, які в свою чергу там передають або до реставраторів, або готують до виставок експонування. Загалом, після зниження рівня води у Дніпрі, співробітниками Національного заповідника Хортиця було знайдено більше 3 тисяч артефактів, датованих від доби енеоліту і до сьогодення. Серед них – уламки кераміки, вироби зі скла та металу. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.